Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Наші вітання, друзі, долучайтеся до ефіру програми «Між нами». Ну, а як долучитись? Можна долучатись на хвилі Українського радіо Запоріжжя, на телеканалі «Суспільне Запоріжжя», ютуб-канал «Суспільне Запоріжжя» і наш офіційний сайт zp.suspilne.media. У світі 5 грудня відзначають Міжнародний день волонтера. Генеральна асамблея ООН 1985 року запропонувала урядам щорічно відзначати Міжнародний день добровольців в ім'я економічного і соціального розвитку. Йдеться на сайті «Ділова мова». Які ж особливості волонтерства в Запоріжжі та чи відрізняється статус українських і міжнародних волонтерів? Саме на ці питання відповідатимуть наші гості. З нами Юрій Вдовцов, керівник волонтерської групи «Angels». Вітаємо. Добрий день. І також з нами сьогодні волонтерка Анна Тронь. Доброго дня. Привіт, привіт. Пропонуємо нашу програму почати з невеличкої довідки саме про цей міжнародний день. У всьому світі 5 грудня відзначають Міжнародний день волонтера – International Volunteer Day. Волонтер у перекладі з англійської мови означає «добровільний помічник». Це люди, котрі цілком безоплатно працюють, де потрібна їхня допомога – у дитячих будинках, притулках, школах-інтернатах, будинках престарілих і на війні. День волонтера заснований ще 1985 року за ініціативою Генеральної асамблеї ООН. В Україні волонтерський рух розпочався в 90-х роках, а офіційно його визнали 10 грудня 2003 року. Вважається, що волонтерський рух бере початок у 20-х роках 20-го століття. Після Першої світової війни у 1920 році у Франції під Страсбургом здійснили перший волонтерський проєкт за участі німецької і французької молоді, в рамках якого волонтери відновлювали зруйновані війною ферми в районі місць найбільш запеклих боїв між німецькими і французькими військами. Потім цю естафету підхопила Індія, і рух поширився світом. Йдеться на сайті «Укрінформ». Отож, яка мотивація у людей, котрі називають себе волонтерами, допомагати іншим просто так? Я би виділила кілька основних моментів. По-перше, це отримати якийсь досвід, якщо ми говоримо про міжнародне волонтерство або волонтерство за кордоном. Звісно, до цього додатково плюсом йде бажання щось змінити. Адже волонтерів обирають тих, хто прагне і показує в своїх заявках, що вони мають цю спроможність до змін, створити якісь позитивні зміни. Тому якщо ви готові міняти світ, хочете отримати досвід у певній сфері, хочете, можливо, також поподорожувати, дізнатися щось нове, то волонтерство – це для вас. А если взять на нашем местном уровне, то, конечно же, волонтерство стимулирует ребят на своем примере делать какие-то добрые, полезные социальные программы в городе Запорожье. Плюс это нахождение новых друзей, как сказала Аня, опыта, возможностей, чтобы, например, вот волонтерство оно могло изменить человека и направить его с, может быть, со студента уже человека, который в будущем получит какую-то профессию. Волонтерство – це допомагати іншим. Чи можна цьому навчитись? Конечно, можно. Главное это желание, а главное, как бы велит твое сердце делать свои добрые поступки. Если, например, ты хочешь помогать, то ты уже, можно сказать, этому подвязываешься, и оно идет как основное твое хобби. Так, я згодна, 100%, адже також може бути твоя така, знаєш, особиста місія, ти відчуваєш, що ти можеш допомогти, і потім вже береш таку позитивну енергію від цих зв'язків, цієї допомоги, набираєшся енергії. Волонтерство вдохновляє, ти іменно живеш їм, іменно, і коли ти бачиш віддачу там, тих же там, дітей, або тої допомоги, яку ти зробив, то ти хочеш ще більше і більше допомагати. Тобто, якщо волонтерство можна навчитися, то волонтером може бути кожен. Думаю, що так. Але якщо ми говоримо про якісь програми, так, можна розглядати як офіційне волонтерство і неофіційне. Там, ти можеш просто комусь допомагати, і ніхто не буде про це знати, якщо ти сам про це не будеш говорити і ділитися своїми добрими справами. А можна стати волонтером в рамках якоїсь програми. І там же треба відповідати певним вимогам. Тому, можливо, наприклад, стати з 17 років, або є вікові різні обмеження.
Тому... А если вот более профессионально, как говорит Аня, вот я как специалист благотворительного фонда «Карита Запорожья», мы проводим школы волонтера, где учим там, на законодательной базе, плюс даем возможности раскрыть волонтерство в городе Запорожье, Запорожской области, какие есть категории, где он может себя принять, как может поработать, например, с органами местной власти. И тоже раскрываем международные программы. После наших обучений каждый будущий волонтер получает сертификат, который закрепляет свои знания, и он с этим сертификатом может участвовать в различных волонтерских проектах і акціях. Ось хотілося поговорити, власне, волонтерство в яких галузях може застосовуватися, як закордонне волонтерство, ну і волонтерство в нашому регіоні. Ну, якщо Запорожжя, то саме популярне – це допомога дітям. Це поїздки в реабілітаційні центри, дитячі лікарні, інтернатні учреждення, де волонтер проводить розвлекательні програми, образовательні. Зараз ще є така популяризація – це опека, де ти можеш, наприклад, взяти дитину і його до 18-ліття, наприклад, с ним заниматься неформально, проводить с ним время, но при этом ты берешь сам ответственность за это все. Следующая категория – это помощь животным, это, можно сказать, эко-волонтерство. Ты можешь приезжать в приюты, ухаживать за животными, там, привозить корм. Следующая категория – это помощь людям в сложной жизненной ситуации. Это, например, там, одиноким людям, которые остались без родственников, без какой-то помощи, где ты можешь прийти помочь там, по хозяйству или, например, ухаживать за человеком, если, например, болен. Или, например, там, просто с ним провести время, почитать книжку или прогуляться. Следующее волонтерство – это культурное волонтерство. Сейчас как раз у нас идет карантин, и много мероприятий не проходит. Все проходит онлайн. Но если взять, например, до карантина, то вроде Запорожье проходило очень много фестивалей, толок, форумов, где были востребованы волонтеры, которые брали на себя организацию данных проектов. Кто-то отвечал там за фудкорты, кто-то отвечал за встречу гостей, кто-то отвечал там за порядок. Следующее волонтерство, хотя многие думают, что это не волонтерство, это донорство. Оно, кстати, в Запорожье не сильно развито. Обычно все идут сдавать кровь, когда нужна потребность какого-то близкого человека, или вы там, например, в соцсетях увидели, что нужна, например, кровь. Но если, например, человек там раз в 3 месяца ходит, сдает кровь, но при этом он не знает, кому сдает, это уже является волонтерством. Ну и самое такое основное и вкусное, если вам от 18 до 35 лет, это международное волонтерство. За кордоном, власне, те ж саме, ось такий рейтинг, в першу чергу дітям допомагають за кордоном чи ні? Так, дивіться, у всі ці категорії і теми волонтерських проєктів, вони відповідають запиту суспільства, так? Якась є проблема. І задачами, силами волонтерів потрібно її вирішити. Короткостроково або довгостроково. І ти не завжди знаєш і бачиш оцей ефект від твоєї діяльності. Теми, звісно, якщо ми говоримо про міжнародне волонтерство за кордоном, вони, звісно, перетинаються з тими, які сказав Юра. І це і допомога дітям, волонтерство в дитячих садках, волонтерство в дитячих центрах дозвілля. А також волонтерство може бути з літніми людьми, з тваринами, а також на природі, відновлювати, наприклад, національний парк, допомагати тваринам, екологічні напрямки. Знову ж таки, це може бути сфера медіа, так, наприклад, допомагати розвивати сайт або соцмережі якоїсь громадської організації і таким чином сприяти її поширенню її цінностей, місії, візії. Але важливо пам'ятати, що усі ці теми, вони з'являються на якусь проблему, на якийсь запит суспільства. І якщо ти відчуваєш особисто, ось я тут можу допомогти, то можна подаватися і... Можно я дополню? У меня есть друзья, которые тоже участвуют в международных программах, и вот есть разные категории. В основном это связано с какой-то, например, катаклизмой или, например, военными действиями. У меня есть друг, который ездил в Турцию, как раз это был 2016 год, там были военные действия, было очень много переселенцев. И как раз он вот полгода помогал этим людям, которые были на данной территории Турции, адаптации, помощи,
поиски работы и жилья. Поэтому запрос идет, конечно, от Европы. Но если, например, взять докарантинное время, то в Европе очень много даже проходит фестивалей, там, крутых, больших ивентов, на которые тоже является много там спрос волонтеров. Даже если взять наши такие акции в Украине, то самая большая акция по волонтерству это была Евро-2012, потому что в каждом городе была востребована как раз волонтеры, которые занимались организацией данного проекта. На втором месте стоит эта организация Евровидения у нас в стране. Вы не раз уже зазначали міжнародні програми. Що це за програми, власне, як їх називають? Угу. Перша програма – це Європейський корпус солідарності. Програма, за якою я також їздила як волонтерка у Литву з 2016 по 2017 рік. Тоді вона називалась Європейська волонтерська служба, зараз це Європейський корпус солідарності. Ви можете погуглити, подивитися базу проєктів цієї програми. Що важливо знати? Поїхати можна один раз в житті, якщо вам від 18 до 30 років. Програма повністю профінансована, вам оплачується і дорога туди і назад, і ваше там проживання, квиток на громадський транспорт, якщо ця місцевість дозволяє, так, це, і, звісно, кишенькові гроші. Власне, як в закордонних, в інших країнах цінують людей, які займаються волонтерством? Безумовно, волонтерський досвід, він ціниться, коли, наприклад, ти ще студент, але під час канікул або під час вільного часу так брав десь участь у волонтерських програмах. І потім, коли ти вже отримав певний досвід і подаєшся на якусь свою першу роботу, на вакансію, звісно, це відіграє роль, бо у тебе є якийсь досвід. Адже досвід може бути який? Професійний, який там вже ти під час роботи отримав, академічний, там під час навчання щось отримав, якісь знання. І досвід отриманий під час волонтерства. Я його окремо виділяю в окрему категорію, тому він дуже ціниться. Там, вроді би, характеристику, да, заповняють кожному волонтеру. Так, ти отримуєш документ, де твої ці скіли, компетенції, навички описані, які ти отримав під час цього волонтерства. Ми маємо коментар міжнародної волонтерки Сюзани Кецмур про те, як цінується статус волонтера в західних країнах. Уже зараз більше цінується, це однозначно. Але на західних країнах це просто так, як це вже є частиною культури років 50, тому що перші такі серйозні волонтерські організації почали появлятися після Першої світової війни. Ось, тому зараз так, дуже є багато і при державних установах цілих програм, які фінансуються волонтерські, які є неприбуткові організації. І тому там, звичайно, це набагато більш розвинуто. І молодь, яка волонтерує, наприклад, то вона, це завжди для неї бонус, щоб отримати хорошу роботу і отримати досвід, який буде цінуватися при отриманні цієї роботи, оплачуваної, наприклад. Ось, і це завжди розвиток. Ми слухали коментар Сюзани Кецмур, міжнародної волонтерки, про те, як цінується статус волонтера в західних країнах. А щодо нашої України, чи цінують волонтерів? Ну, их вспоминают на Международный день волонтера, который проходит 5 декабря. Ну, я хочу сказать, вот у нас в Каритасе мы решили выпускать книжку волонтера в этом году. Такая книжка была у нас в городе, ее выпускала Запорожская областная администрация до 2017 года, но потом перестали выпускать и перешли на карточки ID. Но мне кажется, книжка волонтеров, она тоже ценится. Там записывается опыт волонтера, и после того, как ты, например, студент и активно занимаешься волонтерской деятельностью, ты, когда закончил университет и ищешь работу, идешь устраиваться, ты эту книжку прикладываешь, например, к основным документам, и уже работодатель видит, что у тебя, например, есть опыт работы там, в написании сценария, или там, помощи животным, или помощи людям, которые в сложной жизненной ситуации. У нас еще не так развито, но в Европе, чтобы получить хорошую работу, работодатель требует, что у тебя ты должен где-то пройти практику или совершить социально полезную работу, как волонтерство. Які ризики існують для людей, котрі ось хочуть розпочати волонтерську діяльність, як в Україні, так і за кордоном?
На мій погляд, це може бути потрапити в якусь незрозумілу, неіснуючу програму, яка начебто так створена, да, в соцмережах. Є якась назва програми, фотографії начебто з цієї програми. І на мій погляд, завжди є ризик, якщо це недобре відома програма. Якщо ми говоримо про Європейський корпус солідарності, інші програми від Erasmus, так, це програми з досвідом 30 років. І протягом 30 років люди брали там участь, і ми можемо їм довіряти. Але щоб вберегтися, так, від якихось таких випадків, щоб невідома якась програма і не витратити гроші, час і не потрапити в якусь біду, звісно, треба промоніторити, зробити ресерч, подивитися, яка історія цієї установи, так, яка пропонує волонтерство, хто вже був там волонтером, можливо, з ними сконтактувати, ну і, звісно, подивитися офіційний сайт, соцмережі, яка картинка, так, хто ці люди, хто пропонує волонтерську діяльність. Ну, на местах тоже есть такие, можно сказать, мошенники или псевдоволонтеры. Сейчас уже мы не так редко их видим, но часто было возле супермаркетов стояли люди с коробочками, собирали средства якобы детям, которые находятся в детских домах, и у них был бэджик, что они волонтеры. На самом деле это была совсем такая акция, которая непонятно, куда и шли деньги. И очень много на этом спекулировали, когда начались военные действия. В 2014 году каждый второй был волонтером, и очень много было неизвестных фондов или организаций, которые тоже там собирали и деньги, и там различные медикаменты и продукты питания якобы в АТО, но на самом деле совсем это и шло в другие как бы цели. Чтобы не попасть в такой просак, то нужно погуглить и посмотреть, какие как бы доверенные организации есть в городе Запорожье, которые уже как бы не первый год привлекают волонтеров, уже есть у них опыт. Но в первую очередь надо у себя спросить, если хочу заниматься волонтером, то в какой среде именно, кому хочу помогать. Потом гуглить и смотреть именно. Очень часто ребята, которые хотят помогать детям, ко мне обращаются, как к волонтерской группе Angels. И они говорят, мы вот погуглили, посмотрели, мы вас нашли. Поэтому не бойтесь где-то час-два поискать информацию, и тогда у вас все будет хорошо. Маємо ще один коментар від міжнародної волонтерки Сюзани Кецмур. На цей раз це думка про плюси та мінуси безкорисної допомоги іншим. Почну з плюсів безкорисної допомоги. До них я би віднесла розвиток громадянського суспільства. Чим більше людей залучено у волонтерську діяльність, тим свідоміше суспільство, і тим свідоміше воно вирішує соціальні нагальні питання в державі. Далі, допомагаючи іншим, ми допомагаємо собі. Є дуже багато досліджень, які доводять, що волонтерська діяльність допомагає розвивати лідерські якості, креативність, отримувати новий досвід, нові знайомства, шукати однодумців. Деякі держави, наприклад, створюють штучно волонтерські вакансії, тому що це допомагає у боротьбі з депресією. Також є такий економічний вплив, тому що кожна година волонтерської діяльності дорівнює, може бути грошовий еквівалент, так якби людина працювала за гроші. І в цьому плані це дуже підтримує економіку держави і допомагає робити ці речі, які, можливо, наразі держава не в стані зробити. Щодо мінусів, я би віднесла емоційне вигорання, перш за все, тому що не всі волонтери відслідковують свій стан, і третя, четверта стадія емоційного вигорання дуже часто свідчить про те, що люди вже не в стані, або їм дуже-дуже важко повернутися до тої діяльності, яку вони раніше виконували. За кожною мотивацією є потреба. Потреба у визнанні, наприклад, потреба у турбуватися про інших, потреба у підтримці. І тут дуже важливо відслідковувати, коли ми допомагаємо іншим, що нами рухає. І така тонка межа, коли нами починає рухати визнання, отримання визнання, бути значущим для інших, вдячність інших, то тоді це перестає бути про інших, про людей, які ми допомагаємо, про діло, яке ми робимо, а це більше про нас. І тоді такі дії можуть також нашкодити. Далі я би віднесла некомпетентність. Часто волонтери, є такий вислів, не нашкодь. Тобто робити, що ти робиш з розумом. Потрібно дійсно бути компетентним у тому, як ми надаємо допомогу іншим. Тому це потрібно робити не тільки від серця, але й з розумом.
Ми слухали коментар Сюзанни Кецмур, міжнародної волонтерки, про плюси та мінуси безкорисної допомоги іншим. Взагалі-то волонтери – люди, котрі не думають про якусь винагороду, чи навпаки це їм потрібно? Визнання винагороди. По-разному буває. Ну, може бути внутрішня і зовнішня мотивація, так? Якщо ми говоримо про визнання або якісь нагороди, регалії, то, можливо, це вже зовнішня мотивація. Якщо ми говоримо про якийсь такий внутрішній потяг допомогти або, знаєте, таку власну цікавість, допитливість, якісь такі власні особисті цілі, то, можливо, це неможливо, а точно це набагато краще. Це добре, ніж якась зовнішня мотивація. Юрію, 30 листопада вручали негрошову волонтерську премію Євромайдану СОС. Це така всеукраїнська недержавна нагорода, що вручається за особливий внесок у розвиток волонтерського руху саме в Україні звичайним людям, які роблять надзвичайні речі, так? Да. Хочемо почути, як це відбулося. Це була дуже неожиданно, спонтанно, хочу сказати. В суботу позвонили, пригласили посетить данную премию на связи с тем, что карантин, и у меня с понедельника стартовала школа волонтера, я не смог поехать, и на данную премию отправил человека, который находится в Киеве. Я думал, что это будет просто какая-то благодарность ко дню волонтера, а оказалось, нет. Дали как бы статуэтку и награду в категории помощи детям среди всех волонтеров, которые есть в Украине за 2020 год. Было очень неожиданно приятно это как бы получить. Я подключался по Zoom. Это мотивирует, это, конечно же, вдохновляет что-то делать новое, светлое. Очень хочется, чтобы поскорее уже закончился карантин, потому что в условиях карантина что-то сделать массовое, как мы делали до этого, очень сложно, но мы все равно стараемся, пытаемся. И вот у нас готовится проект ко Дню Святого Николая. Это будет такой телемост на одном из наших запорожских каналов, в котором примут три детских дома города Запорожья Запорожской области. К ним приедет Святой Николай, поздравит их. Но концертную программу, которую мы подготовили, смогут увидеть именно все дети, которые находятся в детских домах и интернатах. Будет вот такой вот онлайн-праздник для всех. Аню, як карантин вплинув на міжнародних волонтерів? Звісно, вакансій волонтерських стало трошки менше. Але, звісно, залежить від в залежності від теми волонтерства. Але їх стало трошки менше і трошки важче так стало подорожувати туди на місце волонтера. Але, на щастя, є онлайн-волонтерство. Якщо ви погуглите онлайн-волонтерство ООН, там можна знайти багато цікавих варіантів і сидячи вдома також допомагати. У нас залишається одна хвилина. Скажіть, будь ласка, чи потрібно популяризувати волонтерський рух? Чи достатньо взагалі-то у нас, можливо, в Україні і за кордоном цих волонтерів? Все почему-то думают, что волонтерство в Украине началось с 2014 года. На самом деле волонтерство уже давно у нас в Украине, просто оно не было так развито. И каждый думает, что волонтер – это человек, который помогает воинам АТО. На самом деле нет. Это человек, который помогает всем категориям. Развивать его нужно, спрос есть. И хочу сказать, что молодежи очень много интересных каких вот как бы кейсов, когда они подключаются, когда они участвуют, когда они объединяются, какие-то волонтерские движения и помогают именно обществу. Так, и важливо информувати про це, всім розповідати, ділитися. Наприклад, на сайті Юністаді буде вебінар у вівторок, який я буду вести. Вебінар саме про те, як стати волонтером, як знайти волонтерську можливість. Тому я вважаю дуже важливо інформувати молодь всіх абсолютно про міжнародні ці можливості. Ну тоді на завершення скажіть, будь ласка, куди звертатись тим, хто хоче, щоб їм допомогли? Обращаться в соцсети, волонтерская группа Angels, Юрий Вдовцов, если вы хотите помогать детям, которые находятся в детских домах города Запорожья, Запорожской области, участвовать в наших культурных, развлекательных программах, то мы будем очень рады, что вы к нам присоединитесь и подарите свое тепло и заботу.
Так, і я раджу сайт Юністаді про міжнародні освітні можливості. Там не тільки волонтерство, і стипендії, і гранти. Тому заходьте, буду рада. Ну що ж, ми дуже вам дякуємо. Нагадаємо, що з нами сьогодні були Юрій Вдовцов, керівник волонтерської групи Angels, та волонтерка Анна Тронь. І говорили ми про те, які особливості волонтерства в Запоріжжі, та про те, чи відрізняється статус українських і міжнародних волонтерів. Дякуємо вам за розмову. Ну а всім нашим слухачам і глядачам зичимо вдалого дня. В студії працював Олександр Пашненко та Поліна Сніжина. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».